дитячі садочки. І ви знаєте, тепер навіть там проводять кастинги. Отож, під ваші оплески, кастинг дитячий садочок. Дякую. Доброго дня, Сашенька. Здрасте, тетенька. Саш, скажи, будь ласка, як каже котик? Коли? Зимою чи весною? А що, є якась різниця? Звісно, зимою котик каже мяу, а весною котик каже хорошо, а як він тоді каже літом? Не знаю, ми його весною вигнали нафіг. Добре, Саш, скажи, будь ласка, як каже соловейко? Коли зранку чи ввечері? Ну, нехай буде зранку. Ну, зранку так. Хорошо, а ввечері як? Ввечері проще. Ну що, Саш, ви нам підходите, ми вас зберемо. Коли? На ранок чи на вечір? Ну, на вечір, звісно, нам сторож зранку нафіг не нужен. На пару кафе!